Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на запитання, чи справді людина та банана схожа ДНК, і допоможе нам в цьому біотехнологиня Олена Сироїд. Отже, наша лекція складатиметься з трьох частин, як завжди. Це безпосередньо лекція Олени. Після цього ми з вами пограємо в Кахут і потім перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Одне невеличке уточнення, що цього разу, окрім самої лекційної частини, у нас також буде і невеличкий дослід. Сподіваємося, вам буде цікаво, і в нас будуть до вас цікаві питання в чаті, і також ви можете писати свої припущення у коментарях до цього відео на YouTube. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – Фундації Білокій, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер трішки про нашу лекторку. Отже, Олена Сироїд – біотехнологиня, викладачка кафедри промислової біотехнології та біоінформації Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Олено, привіт! Рада сьогодні з усіма вами почутися, і сьогодні ми з вами поговоримо на фантастично цікаву тему, а саме, чи справді в людини та банана схожа ДНК? Відповідь на це питання – так, але я підозрюю, вас цікавить, наскільки вона схожа. Отож, деякі науковці говорять про те, що наша з бананом ДНК схожа на 60%. Але при цьому наша ДНК схожа також на ДНК яблука або на ДНК котів, і, в принципі, має певний рівень схожості з ДНК будь-якого живого організму, який мешкає на нашій планеті і чимось тут займається або мешкав коли-небудь. Справді цікаво. Насправді вчені цим питанням опікуються менше 100 років, тобто буквально 100 років тому вони про це не знали, але у процесі дослідження вони відкрили багато нового, і ми сьогодні з вами це проговоримо. Але перед тим, як дійти до того, чому власне наші ДНК з бананом схожі, якщо ми не сильно схожі на банан, нам треба з вами нагадати, що ж є таке ДНК. По суті, ДНК розшифровується таким трошки страшнуватим серйозним словом, як дезоксирибонуклеїнова кислота. Це є певна інструкція до того, як побудовані всі організми. У вас є своя ДНК-інструкція, у мене є своя ДНК-інструкція, навіть банана, з яким ми сьогодні будемо проводити дослід, є своя ДНК-інструкція. І вони всі працюють. Це можна певною мірою порівняти з кодом, який використовується в програмуванні. Будь ласка, проплюсуйте в чатик ті, хто пробував себе у програмуванні. Наприклад, там ви прописуєте певні команди, а потім на екрані можуть відбуватися певні дії. По суті, знову ж таки, ці дії вони не є цими командами, але при цьому ви можете з допомогою команди сказати, що там буде і що цей об'єкт буде робити. Приблизно так у нас працює наш ДНК-код. В даному випадку це буде універсальний код, така універсальна інструкція до всіх організмів, у яких закодовані білки. Білки – це ще одні мега цікаві молекули, про які, як і про ДНК, ви можете дізнатися на наших інших вебінарах, але в цілому вони виконують супербагато функцій в нашому організмі. Наприклад, вони смачні, інколи ви їх споживаєте на сніданок. Але в цілому вони будують наш організм, прискорюють там деякі реакції і навіть допомагають нам робити так, щоб ми відчували смаки, запахи, наприклад, або якщо нас хтось ущипне, то нам відповідно буде боляче. Тобто функцій у них дуже багато, і всі ці функції закодовані в ДНК. І ніби все круто, ніби от ви прописали крутий код, ніби ваша інструкція працює, так?
Є у вас, наприклад, інструкція до того, як побудувати той чи інший організм. Але от уявіть, наприклад, ви пишете код для того, щоб який-небудь ваш персонаж, так як на попередньому зображенні, умовно він грався м'ячем. А потім у вас у коді з'являється стрічка про те, щоб там навколо з'явилася вівсянка. Ну що там може робити вівсянка, якщо він має гратися м'ячем? Так, тобто дуже дивна історія. Але ми з вами розуміємо, що в якийсь момент ця вівсянка була доцільна, наприклад, якби ваш персонаж перед цим снідав. Приблизно так само працює і наша ДНК. Насправді не кожна частина ДНК, тобто не кожна частина нашої інструкції, несе інформацію про те, що в нас буде та чи інша ознака. Насправді цей відсоток є не дуже великим. А все інше це так звана некодуюча ДНК, тобто шматочки ДНК, які на даному етапі ні про що нам не говорять. Інколи вчені цю ДНК називають сміттєвою або англійською trash DNA. Тобто вона необхідна для чогось організму. А може й ні. Насправді це питання хвилює вчених останні 50-60 років. Тому що як тільки вони дослідили це питання, вони відповідно побачили, що добрячий шмат людської ДНК не відповідає ні за які речі. Тому вони поділили ДНК на кодуючу та некодуючу. Але пізніше, коли вони дослідили некодуючу ДНК, вони помітили, що інколи там дуже багато повторів, які не несуть ніякого сенсу. А трошки пізніше вони відповідно визначили, що ці некодуючі повтори можуть, наприклад, захищати і ту ДНК, яка несе які-небудь певні ознаки. Або, наприклад, ця некодуюча ДНК може бути створена для того, щоб бути інструкцією до тих ознак, якими ми не користуємося. Наприклад, колись у нас з вами були хвости, а в наших предків колись були такі перетинки між пальцями, які дозволяли нам плавати. Відповідно, ці гени у нас збереглися, вони частково зламані, тому у нас немає в більшості перетинок між пальцями таких великих, щоб ми могли плавати або, відповідно, косплеїти, наприклад, Гаррі Поттера з третьої частини. Але, знову ж таки, ці гени у нас збереглися і містяться в нашій ДНК. І саме ця некодуюча ДНК, вона зберігається, і як знати, може колись ця ознака нам знову знадобиться, і може колись нам доведеться її відновити. Або вченим, які будуть працювати з нашим геномом. З цікавого, що вчені дослідили, то це те, що чим більший організм, тим більше в нього цієї некодуючої ДНК. Наприклад, якщо ми з вами візьмемо бактерії, так, це невеличкі мікроорганізми, вони супермаленькі, вони взагалі з однієї клітини складаються. Відповідно, потягнути великий відсоток ДНК, яку вони не будуть використовувати, вони собі такої розкоші не можуть дозволити. Тому у них 88% ДНК в середньому, яка буде кодувати білки. І тільки там 10-12% тієї, яку вони накопичили. У рослин близько 30% ДНК, що кодує білки. Все інше так звана некодуюча ДНК. А у людини це всього 1-2% ДНК, що буде кодувати білки. А все інше це буде якраз некодуюча частина. Тобто, по суті, в нашому організмі супер багато цієї ДНК, яка на даний момент або виконує функцію, про яку ми не знаємо, або колись була супер важливою, або як мінімум захищає наш організм від мутацій, тобто від рандомних змін ДНК. Більше про мутації ви можете дізнатися з одного з наших вебінарів. Але, скоріш за все, в неї ще є які-небудь функції, тому, можливо, ви будете саме тим дослідником, який дослідить це питання і потім через 15-20 років проведе вебінар на тему, що ж робить некодуюча ДНК в організмі людини. Тож будемо очікувати. Але оця от наявність ДНК, яка не кодує жодних білків, по суті, дає нам змогу краще розуміти, в яких родинних зв'язках перебувають організми. Саме завдяки цьому ми можемо побудувати так зване еволюційне дерево, тобто дерево, яке нам показує зв'язки з різними організмами. Оскільки є така штука, як еволюція, тобто це процес розвитку різних організмів, і цей процес говорить про те, що на тому чи іншому етапі у нас були спільні предки.
Тобто колись давним-давно в нас були спільні предки з бананами. І відповідно звідси і походить оця історія про те, що 60% нашої ДНК схожа на ДНК банана. Тобто більша частина з цієї ДНК вона буде якраз не кодуючою. Тому навіть попри те, що такий великий відсоток подібності, ми з вами на сьогодні мало чим нагадуємо банани. Ну, я сподіваюся, ви зі мною погодитесь в цьому твердженні. Якщо маєте іншу думку, залюбки прочитаю її в чаті. Отже, але нам то з вами все одно цікаво побачити, як же буде виглядати ДНК. Можливо, не наша, але сьогодні з ДНК банана ми таки познайомимось. Тож, нумо до практики. Отож, друзі, сьогодні наш піддослідний – це банан. Відповідно, саме з його ДНК ми будемо знайомитися. Дослід достатньо цікавий, трохи марудний, але достатньо простий для того, щоб ви могли його зробити разом з дорослими у побутових умовах. Отож, беремо банан. Насправді нам знадобиться тільки його половина. Тому після досвіду ви матимете чим підкріпитися, оскільки трошки калорій ви таки витратите на цю діяльність. Отож, відділяємо половину від банана, іншу частину відкладаємо. Потім беремо з вами скляночку. Це на сьогодні буде у нас основне місце, в якому ми будемо проводити дослідження. Беремо наш банан, очищаємо його від шкірки. Так? Ламаємо на невеличкі шматочки. А тепер у нас зараз буде дуже активна частина. Нам за допомогою виделки треба гарно-гарнесенько розім'яти цей банан. Тому розминаємо його, не жаліємо зусиль, перетворюємо його спочатку на пюре, а потім на таку кашоподібну структуру. Так, проплюсуйте, будь ласка, в чат ті, хто любить їсти банани. І хто які страви з них готує. Я, наприклад, люблю класти банани у млинці. Дехто, я знаю, можливо, полюбляє вівсяну кашу з бананами, або просто його споживати як десерт, або, можливо, навіть поділиться якимось класнючим рецептом, про який я не знаю. Тому з задоволенням почитаю в чатику, в якому вигляді ви любите споживати банани, чи любите взагалі. Але я хочу наголосити, що ми не споживаємо з вами піддослідних. Тому цей банан, який потрапив у нашу ємність, він уже не придатний до споживання. Його, відповідно, доля – це послужити науці, і щоб ви дізналися, як все ж таки гарно виглядає в нього ДНК. Так, розім'яли ми його гарненько. Після того, як ми його розім'яли, треба сюди долити невелику кількість води. Доливаємо сюди невелику кількість води і починаємо активно перемішувати, щоб у нас утворився чи то банановий суп, чи то банановий смузі, чи то щось інше бананове. Насправді в нас має вийти гарний розчин для того, щоб відповідно у нас потім виділилася ДНК. А поки ми з вами мішаємо, в мене буде прохання до чарівної асистентки, ім'я якої ви точно знаєте, з проханням додати таємний реактив, а саме спирт, у цю пробірку. Дуже дякую. А ми з вами продовжуємо активно мішати. Мішати нам знадобиться багато. Якщо після цього досліду ви відчуєте, що ваші біцепси, тобто м'язи на руках, виросли на 2 сантиметри, знайте, це все через те, що ви добували ДНК з банана. Отже, ми перемішали. Далі. Ми додаємо з вами туди, відповідно, миючий засіб. Можна декілька крапельок. Так? Додаємо миючий засіб і додаємо, звичайно, кухонну сіль. Теж додаємо десь півложки кухонної солі. Зараз, поки я мішатиму, я вам розповім, навіщо ми це зробили. Тому що мішати далі. Дуже дякуємо, пані. Хто вгадав, хто сьогодні моя чарівна асистентка, будь ласка, напишіть в чат. Отже, а ми з вами продовжуємо мішати. Додали ми сюди миючий засіб. Він пахне персиком. Тепер ця штука пахне бананово-персиковим смузі. Але смакує вона набагато гірше, тому, будь ласка, в процесі експерименту ми не куштуємо нашу реакційну суміш. Ми з вами серйозні дослідники, правильно? Ми ж не маємо так робити. Навіть ім'я науки.
Отже, ми додали сюди миючий засіб і сіль. Миючий засіб ми сюди додали для того, щоб розчинити жир. Тому що жир насправді є будівельним матеріалом для оболонок, тобто для поверхні наших клітинок. Він тримає їх разом. Я розумію, що ви звикли використовувати миючий засіб для того, щоб, наприклад, мити руки після того, як повернетесь з вулиці, або, можливо, мити посуд чи щось подібне. Але в даному випадку він цілком серйозно розщеплює відповідно наші оболонки в клітинах для того, щоб звільнити ДНК. Далі ми сюди досипали сіль. Вам могло б здатися, що ми сюди досипали сіль для того, щоб було смачно. Але ж ми пам'ятаємо, що ми це не куштуємо. Тому оцей фокус, для чого ми досипаємо сіль в борщ або суп, він тут не пройде. Тут ми сіль додали з іншої позиції. Ми додали сіль для того, щоб звільнити нашу ДНК від білків. Пам'ятаєте, ми сьогодні говорили про білки. Відповідно, сіль може з ним реагувати і робити так, щоб вони опускалися на дно. Тому, коли ми з вами будемо це, спойлер, проціджувати, вони просто не будуть потрапляти в наші розчини, ми з вами отримаємо чисту ДНК. Тому, поки ми з вами каламутимо, ми також, по суті, познайомилися з тим, а що ж у нас цікавого є в банані. Більше про різноманітні досліди, які можна провести зі звичайними продуктами на кухні, ви можете дізнатися, ви правильно подумали, в одному з наших вебінарів. Чудово! Отже, наша реакційна суміш мішається, змішувати її доводиться 3-5 хвилин. Так, і відповідно за цей час ми з вами можемо говорити ще про цікаві речі, які пов'язані з бананами, крім того, що вони жовті. До речі, напишіть, будь ласка, країни, де ростуть банани. Мені цікаво дізнатися, чи знаєте ви такі країни. Бачите, про кулінарію поговорили, про географію теж поговорили. А надалі у мене для вас припасена історія про те, що жахливого може статися з бананами. Я розумію, ви думаєте, що після того, як їх перемололи, залили миючим засобом і сіллю, щось жахливіше з ними трапитися навряд може. Але в мене є для вас таємниця, що може бути і інше. Тому ми плавно переходимо з вами до наступного процесу. А саме до процесу проціджування. І паралельно я вам розповім ще одну цікаву історію про взаємини бананів та грибів. На щастя, це буде не на піці, це стосується іншої історії, але я сподіваюся, вона буде для вас не менш цікавою. Отже, ми беремо нашу хімічну скляночку, взяли туди лійку, помістили туди наш фільтр. В якості фільтра в нас сьогодні виступає бент, який можна взяти в будь-якій аптеці. І поступово проціджуємо. Так? А поки в нас поступово йде процес проціджування, розповім вам одну історію. Так? От. Поступово бачите, воно крапає та стікає. Отож, що загрожує банан? Якщо ви хоча б раз їли бананову жуйку, або, можливо, пили банановий коктейль, або щось подібне, або банановий сироп додавали в якісь страви, ви могли відчути, що смак відрізняється від тих бананів, до яких ми звикли. З чим це може бути пов'язане? Ну, в першу чергу, це пов'язано не з тим, що сиділи якось вчені хіміки, вигадали новий ароматизатор і такі. Це буде банан. І байдуже, що він смакує не так, як банан. Ні, все було не так. Насправді ще, зараз я вам скажу, 60 років тому всі люди їли банани іншого сорту. Він називався Гросмішель, і він от смакував так, як ви звикли відчувати смак банана в банановій жуйці, банановому смузі або якомусь іншому банановому наповнювачі, скажімо так. Тобто він смакував відповідно таким от бананом. Але з тим сортом трапилася дуже сумна історія. У бананових пальм, а це відповідно дерево, на якому росте банан, були складні взаємини з грибком на ім'я фузаріум. По суті, цей грибок на ім'я фузаріум знищував відповідно ці бананові пальми. Оскільки він їх знищував, то знищувалися цілі плантації. Відповідно, людство ризикувало тим, що воно вже більше ніколи не зможе їсти банани. Ну, принаймні, в тих країнах, де їх не вирощують, тому що нічого буде поставляти.
І тоді, відповідно, у виробників і у науковців в них був запасний план. Це, власне, був банан сорту Cavendish, тобто от звичайний банан, який ми в даному випадку навіть в досліді використовуємо, і який ми споживаємо і до смаку якого звикли. В нього смак, звичайно, не такий яскравий, як у банана Гросс Мішель, але він гарно зберігається, гарно транспортується, менш вибагливий, скажімо так, і взагалі прикольний для виробництва. Ну і дякуємо, що в нас є хоча б такі банани. Але за цей час гриб фузаріум змінився, зміцнився, і тепер він здатен їсти навіть банани сорту Кавендіш. Тому цим бананам знов загрожує зникнення і вимирання. І, відповідно, робітники на плантаціях вже намагаються будь-якими способами позбутися цього грибка. Тобто, і обрискують ці дерева, і навіть миють вантажівки, які виїжджають звідти. Але грибок все одно поширюється. Тож вчені якраз досліджують ДНК банана для того, щоб можна його було змінити і щоб отримати новий сорт, який не буде заражати цей грибок. Вони це роблять за допомогою методів генної інженерії. Більше про генну інженерію ви знову ж таки зможете дізнатися з наших вебінарів, а після того зможете навіть прийняти для себе рішення, чи готові ви будете їсти генно модифіковані банани, які, по суті, стійкі до ураження оцим от грибком, тому що вже от-от їх можна буде споживати в Австралії та Новій Зеландії. Отож, а за той час, коли ми з вами теревенили, я маю великі сподівання, що ми не заснули, тому що наш розчин уже дофільтрувався. Отож, ми його беремо і переливаємо в іншу пробірку. Так? Переливаємо, і у нас нічого не трапилося. Але не переживайте, так і має бути. Тому що для того, щоб дістати ДНК з цього розчину, нам треба додати інший розчин, який подобається ДНК набагато більше. Тобто той розчин, в якому вона буде розчинятися краще. Тому ми доливаємо сюди розчин спирту. І вже на ваших очах бачите оце от каламуті помутніння. Це, по суті, ДНК, яка збирається. Якщо ми з вами ще трошечки почекаємо, вона підніметься на поверхню. Отож, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Наші зусилля не пройшли марно. Бачите, утворився стовпчик, який піднімається до вас. Так, я розумію, що це, звичайно, не запуск ракети. Процес дещо повільніший. Але не переживайте, ця ДНК гарно збереться зверху. І тут мікроскоп стоїть не просто так, якщо вас цікавило це питання. Так, ми зможемо подивитися на цю ДНК під мікроскопом. Бачите, вона піднімається, зараз вона збереться повною мірою. Я вам навіть розкрию невелику таємницю. У чарівної моєї асистентки пані Олени сьогодні, за що я їй дуже вдячна, була можливість навіть доторкнутися до ДНК. Тож ви в чатику можете запитати, які в неї були враження після цього процесу, так? Бачите, а наша ДНК вже відповідно зібралася, і ми зараз спробуємо її звідти дістати, покласти на предметне скельце і розглянути під мікроскопом. Так? Тож, побажайте мені удачі. Цей процес достатньо слизький і не дуже простий. Але бачите, тільки сьогодні для нашого вебінару це вдалося зробити з першої спроби. Чесно, майже ніколи так не виходить. Але от бачите, з половинки банана вся зібрана ДНК виглядає приблизно так. Можете написати, на що вона вам схожа. Так? Є, чудово. А зараз, за декілька секунд, будь ласка, які ви зачекаєте, я сподіваюся, ми з вами зможемо подивитися, як вона виглядає під мікроскопом. Напишіть, будь ласка, свої очікування з приводу того, як же ж воно буде виглядати. Тому от зараз ви подивитеся, по суті, на сенсаційний матеріал. Ще 100 років тому ці фото були б сенсаційними. В принципі, і за наявності камер, які давали б таку роздільну здатність, і, в принципі, за можливості побачити ДНК.
Бо ми то з вами знаємо вже про те, де її шукати, як вона буде виглядати, і навіть що треба зробити, щоб її дістати. І саме це все є, по суті, здобутками вчених за останні 100 років, щоб ми з вами могли побачити певні зображення, а шляхом таких навіть нескладних маніпуляцій у вас була можливість навіть потрогати її руками. А оскільки ми тепер з вами знаємо, що ДНК людини та ДНК банана достатньо схожа, тому ви тепер можете навіть мати уявлення про те, якою виглядала ваша ДНК. І я думаю, що вона виглядає фантастично. Отже, зверніть увагу, тут у нас з вами підсохли молекули ДНК, відповідно, це, звичайно ж, не одна молекула, їх багато разом зібралися, вони почали процес кристалізації, тому утворили такі гарні структури. Ну, а там поруч ви можете побачити бульки, то, відповідно, застигло повітря і утворилися такі структури. Тому то не окремі молекулки, то, відповідно, просто бульки, які пов'язані з дослідом. Бачите, тобто велика кількість матеріалів, вона теж може бути кристалами. Також вам могло здатися дивним, або принаймні вас зацікавило те, чому ж ДНК піднялася нагору. Так от, як ви могли помітити, там також була велика кількість бульбашок, ну і от частина з них застигла, і ви тут можете побачити оці маленькі пухирці. Отак от цікаво вони виглядають, але не менш фантастично і цікаво виглядає сама ДНК. Сподіваюсь, всі намилувались на ДНК в прямому етері. Але ми тут зібралися з вами не просто так, тож є завдання від мене. Якими були предки вашого персонажа? Чим вони відрізнялися від нього неї, або які гени в них були втрачені? Подумайте, чи могли бути спільні предки у вашого персонажа та інших персонажів, які беруть участь у Science Kids. Тобто вам треба насправді проробити колосальну роботу. Треба познайомитися з іншими персонажами, дізнатися про те, якими були їхні предки, порівняти це зі своїми предками і, відповідно, подумати, чи були колись спільні предки у цих персонажів. Бажаю вам успіху у виконанні цих надскладних завдань. Дякуємо вам за вашу увагу. Хочу анонсувати вам нашу наступну лекцію. А саме ту, яка буде у четвер, 25 квітня, разом з Оленою Ожован, ми спробуємо знайти відповідь на запитання, чому на Землі ростуть дерева, а на інших планетах – ні. Якщо у вас вже є припущення, ви можете вже просто зараз писати це в коментарях до цього відео на Ютубі або тут в чатику. Також нам цікаво почути вашу думку, чи цікаво вам було дивитися цей досвід і спостерігати в прямому ефірі, в прямому етері за тим, як формується ДНК банана і як воно виглядає під мікроскопом. І чи хотіли би ви в наступних сезонах більше таких лекцій? Буду дуже вдячна за ваші коментарі як в чатику, так і на Ютубі. Тож дякуємо всім, що ви залишаєтеся з нами. До нових зустрічей. Па-па!